мову ворожнечі та ідеї для вирішення конфліктів. В Івано-Франківську відбулася дискусія «Ромська спільнота. Шлях до порозуміння». Її організувала громадська організація «Молода просвіта Прикарпаття». За непросту тематику активісти взялися не випадково, адже, за словами фахівців, прояви агресії щодо ромів в області не поодинокі. Дуже багато ми виявляли мови ворожнечі на Фейсбуці, сторінці муніципальна інспекція. По цьому випадку, по цих випадках, тому що там було безліч випадків, ми відправляли також листа реагування на мера міста для того, щоб усунути і зменшити такі прояви мови ворожнечі. На що вже, як можете зараз подивитися, фактично вже є значно, є іноді деколи там може бути, що жителі Закарпатської області там може бути написано. Але як правило, зараз вже є значно менше фактично цих публікацій. Долучився до дискусії у режимі онлайн і представник ромської спільноти із Закарпаття. Мирослав Горват каже, труднощі в роми переживають чимало – від отримання медичної допомоги до працевлаштування. Працевлаштування на сьогоднішній день, я думаю, що це є основна проблема, тому що роботи для них немає. Багато людей, якщо звертатися на роботу, то не беруть людей. І в останню чергу, коли пишуть, що вони зі світки неграмотні, я згоден з тим, що є багато людей, які не грамотні, але серед них, серед ромів є багато людей, які читають, пишуть і могли б працювати. Потрібно більше комунікувати заради вирішення конфліктних питань, переконаний директор Івано-Франківського будинку нічного перебування Іван Боберський. Представникам ромської національності його заклад допомагає вже не перший рік. Каже, щоб непорозумінь поменшало, варто створити громадську організацію ромів. Поки не буде відповідальної особи, в нас постійно будуть такі проблеми з людьми, тому що нам потрібно проводити і якісь просвітницькі заходи, нам потрібно доводити до людей ромської національності також і наші вимоги. Також потрібно, щоб люди дотримувались тих законів, які існують сьогодні у нашому суспільстві. Дискусія відбулася у межах проєкту «Різноманітна Івано-Франківщина». Їй передувала низка медіазаходів, щоб привернути увагу до проблеми. Ми разом з медійниками їздили на Закарпаття, де безпосередньо знайомилися з ромською спільнотою. Це і з ромами, які представляють освітні напрямки, культуру, політику, спорт. Тобто показували медійникам, як насправді ромська спільнота розвивається, що насправді дуже багато є стереотипів довкола ромської спільноти і насправді яка є реальна картина. За підсумками заходу, організатори планують зібрати ідеї, як можна далі працювати з темою національних спільнот, щоб уникнути мови ворожнечі на Прикарпатті. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.